початку цього місяця субсидії почали призначати по-новому. Кому надаватимуть допомогу, дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску. 1500 спортсменів взяли участь у міжнародному напівмарафоні. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. В Україні діє нова постанова щодо призначення субсидій. Хто тепер має право отримувати допомогу від держави? Далі у випуску. Антоніна Яковенко прописана в квартирі зі своєю донькою, яка вже 2 роки працює за кордоном. У травні жінка зверталася до управління соціальних виплат, аби отримати субсидію, але їй відмовили. Відтепер, за умови офіційного працевлаштування доньки за кордоном, Антоніна може отримати субсидію. Квартира трьохкімнатна, малогабаритна. У минулому опалювальному сезоні у мене була субсидія. Я оформляла і суттєво, особливо коли опалювальний сезон і опалення, ну я платила там десь приблизно третю частину від того, що фактично назначалося. По всіх комунальних платівках. Антоніна вже написала заяву на отримання субсидій за новими правилами. Також з 1 жовтня право на субсидію мають громадяни, які перебувають у місцях позбавлення волі або на обліку в наркодиспансері. Змінилася і площа, на яку призначається субсидія. Якщо раніше це була загальна площа, квартира 120 квадратних метрів, а на індивідуальний дом 200 квадратних метрів, то зараз це опалювальна площа. Тобто загальна площа може бути більше. Не отримують субсидію громадяни, які мають заборгованість по сплаті аліментів більше, ніж за 3 місяці. Відповідно до єдиного реєстру боржників, котрий існує в Україні, субсидія не призначається, якщо у члена сім'ї домогосподарства є заборгованість по сплаті аліментів. Ця інформація береться з єдиного реєстру боржників. Змінилося і правило призначення субсидій для студентів, які мешкають у гуртожитках. Раніше в законодавстві було, вони враховувались доходи і батьків, тому що діти неповнолітні навчаються в навчальних закладах, і враховувались доходи батьків. Зараз тільки доходи студентів, доходи батьків не враховуються. Також змінено перелік доходів, які враховуються до субсидії. Відтак, грошові перекази, якщо ви бажаєте отримати субсидію, тепер потрібно декларувати. А от аліментів це не стосується. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві готові розпочати опалювальний сезон. Відповідно до наказу Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича, рішення про запуск тепла для об'єктів житлового фонду буде затверджуватися сьогодні, 5 жовтня, на засіданні виконавчого комітету в телефонному режимі. Про це повідомив заступник міського голови Юрій Степанець. Нагадаємо, станом на 5 листопада в місті працює 35 котелень, які отоплюють приміщення установ соціальної сфери. Але деяким із котелень не вистачає навантаження, аби виконувати свої функції. На повні потужності вони запрацюють лише після того, як вімкнуть тепло для решти населення. На 8-му причалі відкрили вуличну скульптуру «Хлопчик-рибалка». Над її створенням автор Віктор Макушин працював 3 роки. Скульптура розташована на причалі. Перед відкриттям її вкрили рибальською сіткою. Я його спеціально зобразив не сучасним хлопчиком, оскільки це, так би мовити, наша історія. Свого часу ця риба врятувала від голоду багатьох миколаївців у важкі часи. Тому це і була головна ідея. Ну і така тепла, жива композиція отрималась. Виготовлений із бронзи хлопчик з ростом 1 метр 60 сантиметрів. У руках він тримає вудку та в'язанку із бичками. Біля ніг – кішка на прізвисько Музька. Скульптуру створили за гроші міського бюджету. Її вартість – 270 тисяч гривень.
встановлення от таких скульптур, які не мають відношення до будь-яких історичних подій, до будь-яких реальних імен, які були в історії міста або в історії країни, встановлення от таких, будемо казати, художніх скульптур, є теж основним завданням управління з питань культури, охорони культурної спадщини. І тому ми будемо намагатися, щоб кожного року по місту у різних куточках відкривалися ось такі художні, такі привабливі, невеличкі скульптури. На відкриття скульптури прийшли і художники. Робили замальовки з натури. Пізніше ці роботи виставлятимуться. Мені личико його понравилось. Мені личко його дуже сподобалось, тому, власне, воно і потрапило. Тобто я його взяла крупним планом ось. Взагалі багато цікавих деталей у скульптурі. І мені хотілося б окремо намалювати, наприклад, його руки з в'язанкою бичків. Окремо кота, який так чудово у нього треться біля ніг і дивиться на цих бичків. Після відкриття скульптуру оточили охочі сфотографуватися. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся легкоатлетичний напівмарафон. 1500 учасників долали різні дистанції, рухаючись вулицею Соборною та проспектом Центральним. На площі Соборній останні підготування до змагань. Серед учасників – колишня тенісистка Тетяна Воротіліна. У дорожньо-транспортній пригоді дівчина втратила частину ноги. Бігати почала після виписки з лікарні. Це її шостий напівмарафон. Мій перший півмарафон, там було 700 учасників. І я вийшла на старт, в мене навіть мурашки такі. Це неймовірна ця енергія, вона додає тобі сил, вона додає... якоїсь такого жаги до перемогти себе. Тому що тут в бігу в тебе є лише один суперник – це ти. Всім рекомендую. Не півмарафон, звісно, але приїхати там 2 кілометри. Знаєте, ну 2 кілометри може прибігти будь-хто. От правда, будь-хто, хто там потренується декілька місяців, він може спокійно прибігти 2 кілометри. Першими на старт вийшли учасники, що долають напівмарафонську дистанцію – 21 кілометр 97,5 метри. 3, 2, 1, старт! Такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Під назвою «Напівмарафон» організатори об'єднали 6 різних забігів. На цьому старті у нас буде більше 1500 учасників на всіх дистанціях. Дистанції будуть основна дистанція, це 21 кілометр, 97,5 метрів на півмарафон, 10-кілометрова дистанція, естафета, дитячі забіги і масовий забіг, 3-кілометровий забіг мужності, присвячений нашим воїнам АТО, у якому приймуть участь початківці. До 10-кілометрової дистанції готується рятувальник В'ячеслав Таращенко. Він разом із двома колегами бігтиме у спецспорядженні. Ми згодилися бігти в повному спорядженні з апаратами на стисненому повітрі. Це ще більш ускладнює дистанцію та вимагає більше витривалості від учасників. Самі апарати, вони складаються зі шлангів, балону на стисненому повітрі. Його вага приблизно десь 12 кілограмів. Бойовий одяг та спорядження, ну, в загальному десь маса досягає 20 кілограмів. Скільки років, Антоне, скажи? 28 разів, друзі, можете за вуха почерпати Антона. А, да. А ще я ж вам казав, що у нас сьогодні друзі з ДСНС. 3, 2, 1, погнали! Взяти участь у забігах могли всі охочі. На подолання напівмарафонської дистанції виділялось 3 години. 10 кілометрів мали пробігти за півтори. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме наша ведуча Євгенія Голубова. Гарного вам дня!